Синевирське озеро – унікальна водойма на Закарпатті, яка щороку приваблює усе більше і більше туристів. Це та туристична родзинка, яка популярна незалежно від сезону та пори року. 2021 рік став досить таким активним в туристичному плані, і це традиційно щорічно так відбувається в новорічно-різдвяні свята. І от наша знімальна група дібралась сюди, щоб на власні очі побачити красу озера взимку. Озеро Синевир – одна з головних туристичних родзинок Закарпаття. І саме тому навіть узимку, незважаючи на сніги та морози, туристи звідусіль з'їжджаються сюди, аби побачити на власні очі повністю замерзлу водойму. Вже традиційно взимку найбільше за площею гірське озеро України Синевир повністю замерзло. Як ви бачите, в Національному природному парку Синевир прийшла справжня зима, і це також в січні притягує багатьох туристів, адже не скрізь є такий хороший ландшафт і такий хороший сніг. Озеро Синевир природно в цей період замерзає, утворюється лід на цій водоймі. Подивитись на красу зимового озера, відчути усю атмосферу карпатських гір. До Синевиру з'їжджаються туристи із різних куточків країни та навіть за кордону. Кажуть, це справжнє гірське диво. Я на озере впервые. Озеро очень огромное и очень, конечно, впечатляет то, что оно замерзло. Саме озеро дуже красиво. Я не бачила так, що ціле мороз, ну, так замерзло би. Дуже подобається, дуже такі враження. Нема слів. Дуже гарно, дуже красиво замерзло. Ну, враження таке, що, скажімо так, гори, да, і всередині, внизу це озеро. Ну, дуже гарно. Туристи кажуть, на Синевирі вирує справжня магія, природа заспокоює і дає зупинитися та відпочити від щоденної метушні. Таке вражає. Гори нахиляються, все немов так застило. Красота. Ну, подобається в першу чергу наша природа, наші гори, свіже повітря після міста. Взагалі, у нас дуже гарний край. Просто, можливо, ми ще його не відкрили для себе, так як наскільки воно може показати свою красу. Але це тільки питання часу. Хтось бачить красу Синевирського озера вперше, а деякі туристи мали змогу побачити його у різні пори року. Ой, мені дуже подобалося. Ми були там і заїжджали до ведмедів, взагалі дуже красиво, такі ведмеді гарні, і тут дуже гарна природа. І літом вона красива, і тепер теж взагалі. Ну, взимку по-особливому, таке казково. Казково. А літо воно таке ще тут прозоре, джерельне. Тут туристи мають змогу і прогулятися навколо озера, пограти у сніжки, покататись на санчатах, а найсміливіші навіть гуляють по замерзлому Синевирі. Проте УНПП «Синевир» закликають туристів бути обережними і, не дивлячись на те, що водойма повністю замерзла, не виходити на лід. В цей період хотілося б звернутися до туристів, які навідуються до Синевирського озера. Ми просимо, працівники Національного парку просять, щоб ви не виходили на лід, який утворився на цій водоймі, бо це може бути небезпечно. Пандемія коронавірусу все ж внесла свої корективи і у туристичне життя. І за словами пана Юрія, кількість відвідувачів НПП «Синевир» зменшилася. Пандемія, безумовно, вплинула на кількість туристів, які навідуються до Національного парку «Синевир». За минулий 2020 рік парк відвідало менше туристів приблизно на 50 тисяч. Та варто сподіватись, COVID-19 відступить, і ми всі зможемо знову насолоджуватися усіма принадами та красивими місцями нашого краю у будь-який час, незалежно від обставин.